вітання в студії Олександра Литинська. За спостереженнями наших пращурів, пізня весна є ознакою того, що влітку переважатиме холодна погода. А про температурні показники найближчої доби неділі 23 квітня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, термічні показники у західній частині вночі становитимуть 2-3 градуси, у денну пору переважно 7-9. Небо мінливо, хмарне, дощі від невеликих до помірних очікуються на всій території. Дощитиме й на півночі, тут переважатиме хмарність із проясненнями. Температура повітря протягом ночі очікується на рівні 3-4 тепла, у день має бути від 8 до 11. Ртутні стовпчики термометрів на сході триматимуться протягом ночі в межах 4-5, у денну пору передбачається до 11 тепла. Мінлива хмарність повинна відзначитися помірними опадами. Схожі показники на півдні, уночі на термометрах плюс 4-5, у день температура зросте теж до 11 градусів, а от хмарність із проясненнями принесе сюди дощі невеликої інтенсивності. Мінливо-хмарна та дощовита метеокартина передбачається в Криму. На термометрах буде в середньому 5 градусів тепла вночі та 10-11 у світлу пору доби. Плюс 3 протягом ночі та плюс 10-11 у денний час прогнозується цієї доби в центрі країни. Спостерігатиметься хмарність із проясненнями і, як і в решті областей, повинні пройти невеликі дощі. У першій половині 20-го століття незмінним атрибутом за дощовитої погоди та сльоти у киян були калоші. У той час подібне взуття було ознакою благополучного життя. Як пише києвознавець Павло Пещеренко, калоші тоді носили всі – жінки, чоловіки, хлопчики та дівчатка. Чоловічі калоші за етикетними цінами коштували 3 рублі 70 копійок, дитячі – дещо більше 2. Водночас середній заробіток працівника комунальної сфери у Києві становив у середньому 63 рублі. За етикетними цінами калоші продавали з обов'язковою приміркою по одній парі на людину і за умови пред'явлення членської профспілкової книжки. А про покупку взуття на базарі у ті часи годі було й думати. Пару калош там віддавали втричі дорожче за ціну, вказану на етикетці. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці ртутні стовпчики в нічну пору триматимуться біля 3-градусної позначки. У день термометри покажуть 9-11. Хмаритиметься з проясненнями, очікуються короткочасні дощі. Вітер північно-західний – 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!